Ничего, зараз поліції позвоню. Алло, добрий день, це поліція. Добрий день, у мене вкрали сумку. Я можу зараз пояснити, як це сталося? Добре. Я просто гуляв зі своїм другом. І зустріли бандита. Ми почали втікати, і в мене впала сумка. І бандит, напевно, її вкрав. Ви зможете повернути? А, добре, дякую. До побачення. 15 хвилин тому. О, добрий день. Це ви, Рома, в кого вкрали сумку? Так, це я. Пане Роман, а де ж це злодій? А ось він! А от ти! Блин! О! Короче, таке я закрою. Все! Зараз посадим тебе в тюрму. Іди сюди! Пане Роман, от ваша сумка. Дякую. Кінець!